Вітаю, друзі! Трішечки переставити дощ. Рішив все ж таки прибрати морку, тому що хто його зна, осінь є осінь, щоб ще не замерзла. Що я можу сказати? По врожайності досить таки врожайна вийшла, хоча бадилі як такого ні тоді не було, ні зараз. Ціле літо воно простояло в спеці, але вона росла. Ну і всходи були дуже погані, тому що трішечки його поприпікало. Ну але, саме бачите, коренеплоди дуже такі здорові, погризані, зустрічаються верхушки відгризані. Совка, мишей немає, совка погризла. Таке є. Але дуже-дуже мало, в тому році набагато гірше було. Але компенсація була, тому що в тому році я копав по-сухому. Отаке от невеличке бадилля, але видно, що морква досить таки непогана. Небагато її, але все ж таки, я думаю, нам її вистачить. Ну і 50% площі, може трішечки менше, все ж таки прогуляла. Тому що схожість була дуже-дуже мала. А це хожу шукаю совку, щоб вам показати. Червачки такі дуже цікаві, які відгризають суху погоду коренеплоди. Але не бачу. Ну і лопата, звісно, вже вона стала моєю одною любимою. Оце така грязь, але в принципі трішечки підсохне, на місці чистить не будемо, перевеземо його до двору, а там трішечки пройде дощ, можливо. Ну це скільки тут у нас, 20, десь до 25 сантиметрів морквина. Оце таке витворяє совка, погризла, перегризла повністю, ну і так же само цю. А це він ось, де він дівся, ось, один, другий, третій. У спеку, коли не вистачає води, якраз вона гуляє, їсть, псує повністю коренеплоди, які, в принципі, як дома, то використовувати можна, а як на продаж, то вже його не віддаси. Ще хочу показати, якої довжини коріння у моркви. Оцей корінчик вирвався. Ну скільки тут? Більше метра. А це приблизно по такій причині він коренеплод витримав засуху, тому що ранній посів є ранній посів.
А цей вітрячок зробив на швидко, але треба було швидко робити, тому що буквально за два дні пройшов нарець по рядкам моркви. Ну і ця половинка, це починаючи, ну коротше, середина була повністю вся понівечена нарцем. Відповідно поставив і, в принципі, за деньок, за другий він перестав лазити. Чи це помогло, чи ні, ну, в принципі. Ну і користуючись нагодою, посадив я три нових сорти. Оце Альбіон, який по сьогоднішній день дає невеличкі все ж таки ягоди. Але недолік цього сорту мало усів. Ну і плюс його поїв, чи любе його, чи просто поїв майський жук, так називаємо, личинка хруща. Було в мене 7 кущиків, половину з'їв, половину трішечки прижилось. Ну, побачимо на слідуючий рік, щось повинно бути. Ну, а основна частина – це прибирання моркви за допомогою мотоблока, моторсіча. Як не холодно, сірко все ж таки бігає і розважається. Доки сходив по мотоблоку, дай дощик пройшов. В принципі, трішки підсохло. Треба собирати. Вітер задуває, але не заважає нам працювати, тому що хоч не хоч, треба його прибирати. Чекати немає сенсу. 100% гарантії, що буде бабине літо, нема. Відповідно, забираємо все ближче додому, а там за тиждень все перечиститься. Загалом повинно бути мішка півтора, мішка два, десь моркви. Ну, в принципі, нам вистачить. Ну тут теж, якщо б дощі йшли ціле літо, морква була б така, як буряки. Якщо врахувати, що два дощики за все літо було, таких суттєвих, навіть страшно подумати, яка б була морква, якщо б поливали б її дощики ціле літо. Місцями мотоблок пробуксовує, але не так, щоб заривається, але все ж таки. Ну і вітер знову ж таки камеру розвернув. З
Зараз дерева змінили колір, а це б якщо сонечко засвітило, було б красотіще, звичайно. Різнобарвна в цьому році осінь, якось так швидко все змінилося. Але от сонця не вистачає для того, щоб побачити всі красиві сторони осені. Ну а далі поїду задом, для того, щоб буряк не потоптати. Там, в принципі, морка вже небагато. Ту сторону норець пройшов, плюс ще попідсихала, так що задком там заберу і все. Якщо б сонечко світило, звичайно, з бодиллям би ніхто б його додому не віз. Хоч і кралі в тому році досить таки непогано його їли. Ну я в цьому році знову, мабуть, доведеться віддавати, раз уже ближче до 2 року везли, то будемо кормити кралям. Це і все зібрали, додому веземо, а там вже будемо чистити. Дома простіше, тут вітер гуляє, там цього немає. Ну на цьому все, до нових бачень, бувайте здорові!